То, що прийдуть росіяни у Чорнобаївку у восьме, про прогнози щодо рівня, скажімо так, стратегічної недалекоглядності окупантів, і не лише. Зараз говоримо з радником керівника Офісу Президента Олексієм Арестовичем. Пане Олексію, вітаю, слава Україні. Як ви можете пояснити чорнобаївський феномен? Там же справа в чому полягає? Що вони накопичили величезне угруповання з Криму на цьому напрямку. А перекинути на правий берег, там, де Миколаїв, Одеса бажана їм і так далі, але недосяжна, можна лише через два мости. Перший – це Антонівський міст біля Херсону, і другий – це ще північніше Нова Кахов. Тобто це бутилочне горлишко, вони там, їх величезна кількість, а просуватися можуть капілярним шляхом лише тільки. І як не ховайся в відкритому степу, ну, все одно ми знаходимо їх. Частіше, ніж їм хотілося б. Це перше. Друге. Вони там накопичують вертолітне угруповання. Тому що треба перекидати грузи, там, працювати по нашим військам і так далі. А вертоліт, він же ж тільки в кіно може сідати, де хочеш, і літіти, де хочеш. Тому що насправді йому нужна і топографічна прив'язка, і аеродромне забезпечення, і все решта, і рульошки, і прочее, прочее. Тому вони змушені обирати аеродром. От вони там в п'ятнашки грають, намагаються пересуватися по цьому аеродрому, щоб не стояти в одному місці, але не можуть його не використовувати. Там склався такий вузол. І саме по цьому вузлу прилітає і ще буде прилітати. Пане Олексію, останнім часом, здається, може дві доби ЗМІ, в тому числі західні, рясніють повідомленнями про те, що начебто Путін змінив тактику. І, зокрема, що захоплення столиці інших великих міст тепер вже не пріоритет, а головна мета нині – це терор всієї країни. Ну, а ваша думка з цього приводу? Слухайте, ви от слухайте західні, замість того, що слухати. Чувак каже завжди все раніше на 5-7 діб, ніж західні міста. Всі західні розвідки і всі західні міністерства оборони. Насправді, я казав, що вони змінили операційний напрямок ще 7 діб тому, тому що всі ознаки були до того. Але є думка Міністерства оборони Великої Британії, які кажуть, що Київ залишається в списку пріоритетних цілей. І це правда. Тобто у них основні напрямки – це Херсон-Миколаїв, хоча вони там в оборону вже стали. Зона ООС від Ізюму і від Волновахи. З Ізюму на південь, з Волновахи на північ, Маріуполь, безумовно, і Київ. Тому що от вчора, наприклад, на Броварському напрямку вони намагалися возитися, там щось наступати, але це тактичні дії. Вони ідіоти. І пріоритет взяття столиці у них залишиться до самого останнього. Поки ми тут не похоронимо останнього солдата. Києву нічого не загрожує прописом, нічого взагалі. Ну, будуть, звісно, удари, якісь там по Києву, возня під Києвом, але ми їх нищуємо. Вчора задавали, сьогодні вночі потужних ударів дуже пане. І все це угруповання, яке могло б допомогти їм на півдні або на сході, вони продовжують отримати навколо Києва. Воно невеличке, але таке. Нових резервів взяти нема куди. І вони продовжують робити ту саму дурість, яку робили з самого початку. Наступати на кількох операційних напрямках одночасно з розмахом 500, а то й 700 кілометрів між ними. Це самогубство. Ну, це велика Чорнобаївка, от розумієте, для них, для всіх. Вся Україна – це суцільна Чорнобаївка. І вони продовжують робити ті самі помилки, тримаючись того самого плану, тому що нема смілівої людини, яка вийде і скаже, все це не працює, треба робити щось інше. А із всього іншого у них залишилося лише одне – прибратися звідси взагалі, тому що у них ізначально, прописом, ізначально не було жодного шансу перемогти Україну. Наскільки військо противника деморалізоване? Чи вже кількість неохочих воювати з українцями, чи є вона вже критичною для ворога? Дивіться, у них таке російське стан свідомості. Бачимо, треба пригадувати фільм або книгу Стругацьких «Обитаєм остров». Там, де були такі башти, які вводили в змінений стан свідомості і жанули на війну, там, незважаючи на втрати і так далі. Ви подивіться на розмови російських вояків з родичами. От дуже чітко видно, що російські військовополонені, які вийшли, потрапивши в полон, вийшли з-під впливу башти, розмовляють з рідними, які під впливом башти. Це ж дві вселенні різні. І ті, хто залишається в складі Збройних сил, у них в складі зведених підрозділів, вони ще під впливом цих башен. Вони будуть їхати, поки їм будуть командувати. Коли вбили або похоронили, вони стають вежливими і або взяли в полон, і починають розуміти, що щось не те. А от ті, хто не воює ще на території Російської Федерації, вони дуже добре розуміють, так само, як і білоруси, чого їх тут чекають і ухиляються всіми можливими засобами. Саме тому мобілізація проводиться в так званих ЛНР і ДНР,
силою і розстрілюють людей, що робив випадок, коли розстріляли людей, які відмовилися в бою вбити. А вони не мають жодного військового досвіду, видали там показки 43-го року і сказали вперед на українські позиції. І це оце приклади нелюдяності, які вони проявляють не лише до українців, а до самих до себе, показують, що ми маємо справу з зомбі навалом, буква З, розумієте, так? І вони стають знову людьми, лише коли вони вийшли з-під впливу цієї башни. Тобто треба зруйнувати або російське телебачення, або взяти в полон, щоб людина прийшла до себе і зрозуміла, що я творю щось не потрібне. Тому вони будуть наступати, але поки не скінчиться. А скінчаться вони дуже швидко. Я даю 2 або 3 тижні на припинення активних бойових дій, тому що просто нема буде часу. От зараз те, що відбувається, 5 діб тих, оце маленька модель того, що буде взагалом відбуватися за 3 тижні, тому що вони якраз стали, був час на оперативну паузу, на поповнення і так далі. Це буде тиждень, буде повсюди. А коли вони будуть стояти, нам буде краще і зручніше нищити. Пане Олексію, переді мною повідомлення Генштабу сьогоднішнє. Сьогодні повідомили, що у російських сил в Україні запасів і продовольства, боєприпасів і продовольства вистачить на 3 доби. І що далі? А далі може бути обвал. Раніше, ніж прорахується саме арестуючи, за 3 доби може все обвалитися, а може і більше, а може за 5. Тобто тут же ж питання в чому, що або вони витягнути зможуть знайти засоби утриматися ще на окремих напрямках 2-3 тижні в наступі, а може зміни, розумієте, є діалектичний закон, зміни накоплюються поступово, а реалізуються скачкообразно. Оці втрати, знищення тилового забезпечення, відсутність палива, продовольства, снарядів і так далі, можуть, вони поступово накопичуються, нам навіть не видно. А потім можуть до обвального отак от привести, обвалу всього фасу оборони, всього фасу фронту, всі їх здатності взагалі знаходитися навіть на місці і тримати позиції. Тобто може розпочатися повальне бігство. Тим більше, що подібні приклади ми мали під тим самим Херсоном, коли 3 доби тому, після 6-го удара по Чорнобаївці, вони просто побігли після знищення командного пункту. Побігли і бігли декілька годин, потім, поки хтось там не зупинив, але не змогли повернутися на попередні позиції. Зараз мова не йде про штурм Миколаєва, їм би Херсон втримати. Тому це може настати і раптово також. Будемо сподіватися на це. Вони у них накопичуються проблеми просто як сніжний ком. Коли вони спрацюють, ми подивимося. Я коли кажу 3 тижні, це оптимістично для них. Це якщо вони утримують управління, зможуть поповнитися тилами і так далі, може все бути набагато гірше. А наскільки ймовірно, що наскільки можуть змінити хід війни білоруська армія, участь білоруської армії у бойових діях і, можливо, участь іноземних найманців на боці Російської Федерації? Іноземні найманці не поїхали, тому вони розуміють, що їм не потрібно це все. І сирійці їхати в -5 під Харків, воювати в незнайомій країні, це дурна думка, яка навіть сирійським поклонникам Асада, на думку, не підстави. Що стосується Білорусі, за їх власними опитаннями понад 60% військовослужбовців Білорусі не хочуть брати участь в жодній кампанії проти України. Коли у тебе 60% підрозділу не хоче наступати, ти не здатна зробити взагалі нічого. Вони можуть, якщо зажене Лукашенка, який ухиляється від цього насправді, зайти на територію України, але я думаю, що бойовий досвід вони так і не встигли набрати навіть. Просто не вистачить добу. Я багато разів звертався до Білорусі, ще раз можу сказати, що вам це не потрібно. Збройні сили Білорусі створені для того, щоб захищати білоруський народ, а не нападати на сусідні українські, з якими були завжди дуже добрі відносини. Найкраще, що ви можете зробити, навіть якщо вас застрелять, перейти на наш бік, передати нам озброєння, військову техніку, ми будемо вам вдячні, а ви станете героями і Білорусі, і всьому світі. Ну і, власне, ми сьогодні вже такі повідомлення навіть ми давали про партизанську війну на території Білорусі, про рейкову війну так звану. Ну а чи можна, пане Олексію, говорити про загальне зменшення активності ворога? Ну да, от вона ж 5-ту добу вже жодних активностей. Є спроби нападати на Ізюм, але вони там вчора кинули в бій, позавчора вже затримали танки, знаєте, з такою розвідкою, яка в танкових змаганнях на міжнародних збройних виставках проводиться. Тобто вони кинули вже туди екіпажі, які танки, які взагалі не воюють, а лише виступають в якості там необхідності забезпечення реклами, продаж
вооружения військової техніки. Ну, це останній взльот російської воєнної мислі. Зараз у них просто сил нема фізично наступати. Вони можуть маленькі тактичні дії робити, але ж тили, які і завжди були слабким містом Красної армії, а зараз ще знищені нами, дещо на відстанях декілька десятків кілометрів, які їм потрібно пройти по ворожим тилам, ну це самогубство в чистому вигляді. І от я кажу, що у російських військових не вистачає гражданського мужества, щоб встати і сказати, це все не працює. Тому їм краще уміть, ніжелі признатися в тому, що все не працює. Да. Слабаки. Дякую, пане Олексію. На зв'язку Олексій Арестович, радник керівника Офісу Президента. Слава Україні!